В обласному центрі горіли одразу три автівки. Пожежа з ВАЗу перекинулася на Audi Q7 та Volkswagen Passat. Вони були припарковані поруч із кількаповерховою будівлею на вулиці Гойди. Найімовірніше, спочатку пожежа охопила машину марки ВАЗ-2112, після чого вогонь перекинувся на сусідні автомобілі. Наразі відомо те, що вогнем знищено автомобіль ВАЗ, а також пошкоджено багажне відділення і салон автомобіля Audi. У Volkswagen CC пошкоджений бампер, фара і лакофарбове покриття. Наразі правоохоронні органи встановлюють причину виникнення пожежі та суму завданих збитків.